55 голосів за і Сергій Тетюхін, новий заступник Одеського міського голови. Мер під час пленарного засідання чергової сесії міськради вніс пропозицію підтримати кандидатуру директора департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху на нову посаду. У депутатів особливих питань щодо Тетюхіна не було. Нагадаю, Сергій Тетюхін працював начальником головного управління зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції Одеської обласної державної адміністрації. У березні 2017 року призначений директором департаменту економічного розвитку Одеської міської ради. З 1 лютого 2021-го очолював департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Не дивно, що у віданні нового заступника мера будуть саме економіка та транспорт.